колекція на сотні тисяч гривень. Дніпрянка Світлана Головко за 8 років зібрала 130 автографів відомих музикантів, співаків, акторів та шоуменів. Серед них – українські, російські, американські, норвезькі та фінські знаменитості. Унікальне зібрання бачила Галина Гусак. За цей автограф Кузьми Скрябіна на аукціоні віддають 150 тисяч гривень, говорить Світлана. Але, каже, ніколи його не продасть. Автограф Кузьми Скрябіна – самый дорогой для меня автограф в истории. Это тоже за год до смерти Кузьмы Скрябіна. У меня эмоции до сих пор переполняют, потому что я вживую видела кумира своего детства. Є тут і автограф Джонні Деппа, за який дають 200 доларів. Мерліна Менсона – за нього можна вторгувати 800 зелених. Тар'ї Турунен – вартістю майже 2000 доларів. А почалося все з концерту «Короля і Шута». У 2012 році це був якраз останній концерт Михайла Горшенєва в Дніпропетровську за год до гибелі. Цей автограф був отриманий при случайних обстоятельствах, коли вже артист уїжджав з концерту, і ми йому протягнули білет в автобус, і він нам на білеті розписує авто. Табула раса, Дзідзю, Арія, Атаван, Земфіра, Металіка, Бутусов, Орест Лютий, Біла Вежа, Бумбокс, Антитіла, Тартак, Володимир Зеленський. Вони особисто дали жінці автографи. Розчерки американських виконавців їй діставали друзі. За 8 років їх назбиралося 130. Із цією колекцією, каже, пов'язані найприємніші спогади. Втім, були й курйози. Ми отримали автограф з Владом Ямой в час відкриття торгового центру. І він недовольно відпихнув мою подругу і сказала, я на телефон, я не фотографіруюсь. Для повного щастя Світлані не вистачає ще автографів Бумбоксу, Скай та Джамали. Отримати їх від цих музикантів у найближчих планах жінки. Колекцію збирається залишити у спадок своїм майбутнім дітям. Галина Гусак, Сергій Язовських. Новини на Д1.